На Авдіївському напрямку стабільно складна ситуація на абсолютно всіх, в абсолютно всіх населених пунктах, починаючи від Невельського, продовжуючи Первомайським, Тоненьким, Орлівкою. Проте сьогодні зосереджуюся на Бердичах, тому що звідси є низка відео від 47-ї механізованої бригади, яка утримує цей населений пункт, і там якраз за минулі дні були проведені низка таких була проведена штурмів з боку окупантів, нальотів, доволі таки сміливих нальотів, які верифікували, показали на карті південніше Бердичів на правому фланзі їхньої оборони поближче до Семенівки. От я про це вчора розповідав, сьогодні показую на відео. Це спроба штурму російських підрозділів силами десанту на техніці, але вчергове безуспішна завдяки нашим захисникам. Зокрема, ми говоримо про 47-му механізовано. Росіяни, як повідомляється, все частіше вдаються до так званих банзай-атак, намагаючись залетіти на позиції на своїй техніці. Для цих банзай-атак вони використовують і гольфкари китайські. Так от, логіка цих банзай-атак полягає в тому, щоб швидко залетіти на техніці, спішити десант, далі спробувати цьому десанту закріпитися. Але дуже часто, якщо тут, що на Роботиному, всі ці спроби зазнають невдач. Конкретно тут ми бачимо епізод, що на славу попрацював український Бредлі. Хоча це дуже цінна техніка, ну менш цінна, звісно, ніж Петріот, але це фантастична техніка, яка показує свою ефективність абсолютно на всі ділянка фронту, де 47-ма бригада брала участь у бойових діях, і зокрема тут під Авдіївкою, ну вона просто розвалила фактично, що ці машини десанту російські, як повідомляється, 35 осіб особового складу були знищені, окупанта, звісно, що 35 осіб особового складу були знищені в ході цієї атаки. От і ще раз з іншого ракурсу бачимо за цією атакою, як відпрацьовує безпосередньо сам Бредлі, фантастична машинка, яка 35 окупантів відмінусувала. Причому цікавий фактор від наших бійців, що мобілізовані ці 35 окупантів були, увага, 5 березня 2024 року. Тобто вони і 2 тижні не повоювали, як їх уже використали в місцевих штурмах, і фактично, що ліквідували російські командувачі під вогнем нашої М2 Бредлі. Фантастичної БМП, яка перевершує, можна так сказати, всі свої очікування по роботі, зокрема і тут на Авдіївському напрямку, на Авдіївському спрямуванні. Продовжимо далі і перемістимося із Авдіївського напрямку до Бахмутського. Тут повідомляється, що все ж таки, до речі, низка контратак була проведена нашими військами у Іванівському, і власне були покращені позиції наших військових у цьому населеному пункті, в якому все ж таки становище вкрай складне, але говорити про те, що щось тут буде змінено суттєво, що Іванівські відіб'ють, ну найближчим часом, напевно, говорити не доводиться, тому що вже надто глибоко інфільтровані російські війська у цей населений пункт, і все ще продовжують вони фактично, що підготовлювати операцію із провадження бойових дій в безпосередніх околицях населеного пункту Часів Яр, який, напевно, що буде справедливо припустити, найближчим часом буде новою фортецею, яку будуть намагатися штурмувати росіяни, якщо створять необхідні і безпосередньо для того підходящі умови. І завершу Лиманським фронтом. Сьогодні у нас такий експрес-огляд бойових дій по карті. Лиманський напрямок, тут фактично теж стабільно складна ситуація, дуже складна ситуація в районі Тернів. Ви бачите, що в росіян є часткові чергові просування. Цих просувань вони забезпечують собі надзвичайно великими втратами свого особового складу та техніки. Ну і от навіть жарти жартами, але бійці 60-ї мехбригади показують, що, мовляв, росіяни самі собою розміновують там щільно заміновані поля своєю технікою. Зокрема, от такий підрив БМП показали вони вчора на відео. Ми можемо бачити, як дві російські бойові машини піхоти тут у районі Тернів Ямполівки їдуть і собою фактично що проводять таке розмінування для того, щоб, напевно, наступникам дати можливість рухатися. Важливу роль зараз відіграє дистанційне мінування, яке виконується в тому числі і нашими військами, звісно, що фактично всі ті інструменти, які ми навчилися від ворога у ході їхньої оборони на Запорізькому напрямку, так само активно застосовуються зараз і на цьому напрямку нашими бійцями. От вони, власне, 2 підриви, 2 БМП на Лиманському напрямку. Атаки відбуваються, багато ворожої техніки втрачається, однак окупанти, на жаль, і мають часткові успіхи.